Я вже на ці форуми більше 5 років приїжджаю з Лондона в Україну. І я бачу, є позитивні зміни. Багато речей, які я бачив раніше, виходить людина з уряду, говорить, нам потрібні інвестори. Ось ми видаємо новий закон. Ось ми видаємо новий закон. Ось нові правила. Хочете, приймайте, не хочете, до побачення. А ось тут я бачу нову перспективу уряду, що уряд бачить, що процес заохочення приватних інвестицій вимагає гнучкості і адаптації з обидвох сторін для того, щоб досягти продуктивних угод. Для мене це подих свіжого повітря. І я хочу зараз ще сказати, а буду говорити від імені пана Міка Малея, директора програми. На жаль, він видужує після грипу серйозно, і ми бажаємо йому одужання швидкого, але він не зміг приїхати, тому я буду читати деякі його слова, тому краще мені вийти на подіум, але не бійтеся, це не довга промова, просто мені зручніше говорити. Так от, ми вітаємо лідерів уряду Харкова в освіті і в державі, і в бізнесі для того, щоб створювати структуру для співпраці. Ми певні, що через дискусію ми можемо починати визначати конкретні дії, які покращать інфраструктуру, збільшать торгівлю, нададуть більше робочих місць та більший дохід через інновації. Мета програми державно-приватного співробітництва, фінансованого USAID, називається коротко 3PDP, має на меті створення середовища для стійкого співробітництва держави і приватних компаній для того, щоб забезпечувати співпрацю приватного сектора і в бізнесі і держави в інфраструктурних проєктах. Ми працюємо з Міністерством економічного розвитку і торгівлі для того, щоб змінити закони, а також працюємо з Харковом, з місцевими лідерами для того, щоб за допомогою таких програм поліпшити державні послуги населенню. Ми підтримуємо місцевих лідерів, які хочуть задіяти державно-приватне партнерство для того, щоб відбудувати лікарні, парки, покращити практики переробки сміття і створити джерела відновленої енергії для того, щоб Україна досягла своєї мети енергетичної незалежності. Разом з державними і бізнес-лідерами Харкова, українських міст, група 3PDP з України відвідувала Туреччину, де вони побачили, де державно-приватне партнерство використовується для досягнення дуже високої мети держави в цих напрямках. А також наша група працювала над тим, щоб змінити, поліпшити регуляторне середовище для приватно-державного партнерства, а також технологічні елементи. Таким чином була організована зустріч українських представників з науковим парком в Анкарі, Туреччині, для того, щоб побачити найкращі практики, застосувати ці практики в Україні, в Харкові через деякі програми. Я думаю, що деякі з вас вже працюють над цим серйозно в Харкові. Але, на жаль, через багато факторів, які ми обговорювали останні 5 років, Україна на даний момент має тільки декілька проєктів приватно-державного партнерства, деякі з них варто згадати. Наприклад, в місті Малін запустили програму державно-приватного партнерства для забезпечення опалення через оновлені джерела енергії в міських будівлях, в школах. Ми також допомагаємо в розвитку такого проєкту в Києві для того, щоб оновити і забезпечити сучасний
парк, гідропарк в Києві, який став справді оновленим завдяки такому партнерству. Програма «Підрігібігі» закінчується через 5 років, бо вже працює 5 років в Україні, і ми сподіваємося, що нова програма забезпечить співпрацю між українськими компаніями і Американською торговою палатою для того, щоб покращити бізнес-практики та поліпшити державні практики в забезпеченні послуг населенню і через комунальні послуги, оброблення сміття і нові завдання можуть також виконуватись. Міста можуть навчитися з досвіду P3DP і з досвіду сусідніх країн, наприклад, Польща. Успішно ввела такі проекти державно-приватного партнерства для вдосконалення доріг, управління ТПВ і зараз для освіти. Молдова також успішно ввела систему ДПП в сфері охорони здоров'я. І також вони працюють над створенням індустріальних парків. В Казахстані дитячі садки відремонтували шляхом ДПП. І зараз почали амбіційні проекти щодо будівництва кільцевої дороги навколо Алматы. В Туреччині також успішно проводили ДПП для того, щоб будувати школи, лікарні, облаштовувати гавані для кораблів. Що є важливим для такої співпраці? Це дуже складні системи. Вони можуть створити проблеми для приватного сектору, для держави, якщо їх належним чином впроваджувати. Якщо вони належним чином організовані і впроваджені, вони не будуть вдаватися і в багатих країнах, і в бідних, і в Україні також. Корупція також може зруйнувати довіру громади, якщо процес тендерів, процес підписання контрактів не прозорий і відбувається без моніторингу. Нестача належної конкуренції, нагляду може перетворити такі ДПП в приватні монополії. І це буде створювати надприбутки, це буде руйнувати довіру до державних підприємств. Якщо обмеження достатньо сурові з боку держави, буде забезпечено тоді таке мікроуправління, і це придушить розвиток. Якщо законодавство слабке, то вони не зможуть притягнути до відповідальності і моніторити діяльність таких підприємств. І таким чином держава повинна виконувати багато різних речей. Вони повинні адекватні реформи в юридичній системі провести в правовій для того, щоб приватний сектор міг за чітких правил працювати ефективно. І проект P3DP працює в цьому напрямку з представниками парламенту і ключовими зацікавленими сторонами для того, щоб вдосконалити закон про ДПП. Прийшов цей закон перше читання, побачимо, що буде далі. Дозвольте, я ще додам. Така окрема ремарка. Під час панельної дискусії ми говорили про слабкість певних законів, закону про концесію, основно про закон ДПП. Я чесно вважаю, відверто, після 5 років роботи тут, що можна вдосконалити закон про ДПП, але це не є причиною, чому ми не маємо гарних структур ДПП в Україні. Якщо є бажання, їх можна вже будувати. Тобто закони – це не єдина причина, тобто невелика причина, чому не виникає ДПП в Україні. По-друге, треба, щоб існував механізм вирішення суперечок. Тому що ми повинні надійно, неупереджено дотримуватися правил ведення ДПП. В Україні ще дуже багато чого треба змінювати в цьому зв'язку. Ті угоди концесійні, ті угоди ДПП, вони складні. Вони в основному побудовані на взаємостосунках між сторонами. То, що механізму для вирішення суперечок немає, по великому рахунку. Потім додаткове законодавче навантаження треба також зняти, яке не дає розвиватися цим підприємством. І держава повинна припинити напряму надавати послуги. Вони повинні трошки відсторонитися від цього. Так, більше уваги приділяти тому, щоб це робив приватний сектор. Приватний сектор надавав би такі послуги, де це є можливо.
Для того, щоб мати успіх, посадовці на всіх рівнях повинні приймати такі альтернативні механізми. І це означає, що вони повинні бажати віддати певні речі в руки приватного сектору. Але повинні пробити нагляд за такою роботою. І лідери на різних рівнях повинні комунікувати належним чином з підприємцями для того, щоб всі зрозуміли переваги ДПП. Міська влада також повинна приймати до уваги перестороги громадян, жителів міста. Зробити ДПП важко. У нас було обговорення з заступником міністра інфраструктури, і в своїй презентації він сказав, що з одного боку це легко, з іншого це складно. І це правда. Лідери повинні вибирати проекти, які сприяють управлінню приватного сектору. Вони повинні об'єднувати всіх учасників для того, щоб не було диспропорційних витрат на такі транзакції. Оскільки такі проекти тривають достатньо довгий період часу, треба, щоб було політичне зобов'язання, воля, і щоб ця підтримка була весь процес. Проекти ДПП найкраще працюють, коли приватний державний проєкт мають чемпіонів так званих проєктів. Якщо вони несуть користь і приватним партнерам, і державним. Якщо вони зможуть подолати цю суперечливість, ворожнечу для того, щоб створити довіру. Система тендерів, підписання контрактів, це все має бути прозорим, справедливим. І успіх ДПП залежить, в кінці кінців, не тільки від спільної довіри між посадовцями, приватним сектором, а й також для того, щоб побудувати довіру з боку громади, що дійсно такі партнерства можуть працювати, що вони є чесними. І немає єдиного підходу для всіх країн, для всіх видів послуг, зокрема в системі інфраструктури. І ми сьогодні чули про різні цінні способи співпраці. Те, що може мати місце між приватним сектором і державним сектором. Як я помітив під час панельних дискусій сьогодні після обіду, такі системи ДПП, програми ДПП, це не є панацеєю для всіх проблем, які переживає влада, що стосується послуг і розбудови інфраструктури. Може, для України це би і стало би панацеєю. В Україні, тільки в Великобританії, тільки 11% інфраструктурних проєктів – це ДПП. А Великобританія найбільше фокусується на таких проєктах. В Індонезії нещодавно сказали, що вони 50% хочуть перевести в режим ДПП проєктів своєї інфраструктури. Але я думаю, що у них консультанти були не зовсім гарні. Це щось за велика цифра. І ДПП, які належним чином сплановані і впроваджені, вони зможуть допомогти Україні і Харкову, і зможуть допомогти створювати об'єкти інфраструктури, які будуть ключовими для прогресу і для соціального розвитку. ДПП – це ще одна форма співпраці між громадою і державою. Це спосіб використання наявних ресурсів для того, щоб досягти відповідних цілей. Але вони потребують інновативних лідерів, які беруть на себе зобов'язання і є достатньо сміливими, щоб прийняти цей ризик. Ми впевнені, що лідери такі в Україні є. Дехто з них бере участь у сьогоднішньому заході. Хто вони? Не зовсім впевнений, але знаю, що вони тут є. Ми вам всім бажаємо успіху у ваших зусиллях і сподіваюся на подальшу співпрацю. Дякую.